Найтепліші, найдорожчі спомини про дитинство дає мама. Її ласка, любов та турбота. Про материнство будемо говорити сьогодні із заслуженою лікаркою України, кандидаткою медичних наук, генеральною директоркою комунального підприємства Дніпропетровська обласна перинатальний центр зі стаціонаром Дніпропетровської обласної ради. І у нас у студії Людмила Падалко. Ми вас дуже любимо, раді, що прийшли сьогодні до нашої студії. Добрий день. Добрий день. Справді, Дніпропетровський обласний перинатальний центр йде в ногу з часом. Що вдалося започаткувати і за ті часи, які зараз є останні, можливо, є зараз ті зміни, якими вам хочеться пишатися? Я хочу сказати, дійсно, наш заклад йде в ногу з часом. І за останні два роки, півтора року, ми започаткували те нове, що якраз покращує якість надання медичної допомоги матері і дитині. Що це є воно краще? Я зараз це з повною відповідальністю говорю про це. По-перше, ми заключили контракт з Національною службою здоров'я України. Цей контракт – нелегка справа в оволодінні всіх наших відносин, договорів. Але цей контракт має певні вимоги до якості надання медичної допомоги. І ці вимоги суттєві. А що забезпечує ця угода? Ця угода, саме головне, забезпечує безоплатну допомогу матері і дитині. Допомога жінці в пологах – це пріоритет в державі. І він фінансується державою. І вже рік, з 1 квітня 2020 року до сьогодення, ми щодня продовжуємо, держава повністю забезпечує цей пакет безоплатною медичною допомогою матері і дитині, безоплатним харчуванням, безоплатні ліки, безоплатне все. Ну, тобто нічого не потрібно додавати, отак не можна треба повністю розраховувати на те, що так, забезпечена жінка буде. В закладі все є, ліки є, вироби медичного призначення є. І що говорить про якісь невеликі перемоги? Вони є, звичайно, якщо є така велика перемога. Держава забезпечила пріоритетний пакет новонародженому дитині і матері. І ми освоюємо ці вимоги, вони складні. Це не так просто кожному закладу даються такі гроші. Треба виконувати вимоги Національної служби здоров'я відносно якості надання медичної допомоги, відносно забезпечення матеріального, щоб відповідала матеріальна база закладу тим вимогам, відносно устаткування, яке обладнання повинно бути в закладі, щоб з нами Національна служба заключила угоду. І таким чином наші жінки Дніпропетровщини, які скеровуються до нашого закладу, а до нашого закладу, знаєте, хто скеровується? Всі самі складні випадки, які є в області. І, звичайно, надавати допомогу при пологах і мамі, і дитині в таких складних випадках групи високого ризику – це велика відповідальна справа. І тому основною ще вимогою Національної служби здоров'я України є те, що професіоналізм медичного персоналу, професіоналізм і лікарів, професіоналізм акушерок і медичних сестер. Користуючись нагодою, вітаю всіх медичних сестер України, всіх акушерок України з їхнім професійним святом. 5-го – День акушерки, а 12 травня – День медичної сестри. Це золоті люди, це золотий фонд кожної лікарні. І тому до них теж дуже високі вимоги. Пані Людмило, а які зараз взагалі є сучасні, європейські стандарти до перинатальних центрів? До перинатальних центрів вимоги, звичайно, високі, тому що це заклад третього рівня надання медичної допомоги в нашій області. Ми повинні знати настанови, які світові для того чи іншого захворювання. В нашій галузі, в акушерстві, гінекології, і перинатології, і неонатології. Ми на їх орієнтуємось.
Всі ми їх в ці настанови вивчаємо, розробляємо клінічні маршрути у себе в закладі і, керуючись цими настановами, надаємо допомогу. Ще ми керуємося універсальними національними протоколами, яких ще не дуже багато розроблено, але вони розробляються. І тому, бачите, ми впроваджуємо світові підходи до надання допомоги. Ми впроваджуємо і стараємось впровадити те, що впроваджує Європа і світ передове. Крім того, ми впровадили в себе в закладі електронний документообіг. Електронний документообіг – це теж так, як в усьому передовому світі. Ми освоїли кодування діагнозів. Українська система кодування і австралійську систему вивчили. Ми багато вчимо зараз. Що це дає? Якщо ми закодуємо свій діагноз, то лікар і в Австралії, і в Польщі, побачивши цей діагноз, розуміє, що було в перинатальному центрі міста Дніпра. Так точно і ми, силаючись на ці коди, бачимо, яке втручання було оперативне чи лікування. Ну, я хочу вам сказати, нам цікаво в цьому закладу працювати. Дуже складно. Зараз мене, може, мої колеги чують, і не всі згідні зі мною. Але це складно. Але цікаво долати труднощі і досягати певних результатів. Це завжди успіх. Завжди буде успіх, коли людина не боїться йти вперед. І навіть якщо зіштовхується зі складнощами і потім їх перемагає, то, звичайно, буде результат. А пані Людмило, чи готові жінки українські, дніпровські, звичайно ж, Дніпропетровської області, до материнства? Що їм зараз не вистачає? Чи бояться? Чи, можливо, готові і швидко йдуть? Ну, тут так не дуже така велика радість є. Якщо зараз я все життя своє свідоме працюю в цій професії, і все своє життя після закінчення нашого Дніпропетровського медичного інституту я працюю в нашій області. Я знаю всю тенденцію, всю динаміку, всі коливання народжуваності і надання медичної допомоги. Ну, візьму вам 13-й рік. В області народилось 37 тисяч дітей. Візьму 2014 рік, близько вже за 37, близько до 38, до 40 тисяч новонароджених. А тепер повернемось до прошлого року. Прошлий рік 20 тисяч дітей на всю область. І оця тенденція, що наша така багатомільйонна область, така потужна область, немає змоги відтворювати хоч би так, як в 14-му та 13-му роках населення. Це хвилює. А з чим пов'язано, як ви думаєте? Найбільші, ну, от найважливіші причини, які не дають можливості? Найважливіші причини – це люди не впевнені в завтрашньому дню. І плюс почалася ця війна. Війна, яка стримує сім'ї народжувати дітей. Народжувати дітей – це дуже відповідально і дуже свідоме батьківство прийшло сьогодні на наші терени. Свідоме батьківство. Молодь у нас гарна. Молоді батьки, вони все розраховують, тому що мало хто вже народжує в такому юному віці. Батьківство приходить, як чоловік і дружина якось разом можуть забезпечити, надавати всі види допомоги своїй дитині, і виховувати його, і навчати його, і доглядати його, і відпочивати його, і оздоровлювати його, і годувати відповідно. Багато чинників, які потребує для себе дитина, і тому це стримує. Тому я вважаю, що війна. Так, ну не лише, можливо, знаєте, і пов'язано це з епідеміями, з пандемією. От цього року, до речі, з приводу пандемії, не можемо не торкнутися цієї теми. Справді, вона хвилює усіх. І так само вагітних жінок, які стоять дуже на такому ризикованому періоді. Так? Ви правильно ставите питання. Пандемія і ще міграція населення.
дивіться, для нашої зони східної, да, не було так характерно виїзд молоді на заробітки, як для Західної України. Для Західної України молодь більш так сміливо і давно вже від'їжджають то до Польщі, то до Венгрії. А у нас не було так багато. А зараз появився такий модус, чи я не знаю, що наша молодь почала, яка повинна народжувати, вони поїхали на заробітки. Це теж причина. Так, шукають кращого життя, звичайно. Тут нема кого засуджувати, що робити. Тобто це раз теж причина, війна, потім еміграція, ну і якраз наша епідемія. Ми живемо все-таки в такий час, коли така нова хвороба прийшла для всіх країн світу, не тільки для України. І це стримує сім'ю для народження. От, наприклад, перебіг хвороби, який ніде ще не був описаний, і він з 20-го року, ми його, на його дивимося, як щось особливе, нове, а особливо ми дивимося в аспекті, а як же це бідній вагітній? Їй же треба захищати, виношувати свою дитину. І як він впливає? Ну, я вам хочу сказати, впливає негарно. І як на таку невелику кількість пологів, а у нас все-таки від ковіду померло 5 жінок, по області, у яких була вагітність. Я сьогодні дуже прикро, але цю цифру я повинна назвати. Це велике горе, від якої ми, медики, не завжди можемо врятувати жінку. А дитина? Дитина Діти по-всякому буває. Інколи гинуть разом з мамою, інколи по Україні бачимо цю статистику. І інколи дитину вдається врятувати, а маму ні. Тобто, і вже такий діагноз появився, як постковідний синдром. І, наприклад, у нашому закладі тільки в цьому році вже народило 16 жінок, які під час вагітності перенесли ковід. Ми теж таких жінок з опаскою зустрічаємо. Так, вони вже виздоровіли після ковіду, вагітність прогресує. Ми вже більш пильно, більш ретельно і уважно дивимось і на маму. У нас 2 пацієнта. Внутріутробний пацієнт, дитина, і мама, здоров'я якої підкошене цим вірусом, і як воно поведеться. Самі пологи представляють собою велике навантаження для жіночого організму. Хоч це й фізіологічний процес пологи, але зрозумійте, на фоні от перенесеної цієї хвороби така жінка потребує дуже ретельної уваги. І лікаря-акушера-гінеколога, і лікаря-анестезіолога, і лікарів суміжних професій, і невропатологи, і терапевти наші, і окулісти. Ми на неї з усіх боків дивимося, щоб нічого не пропустити в пологах, щоб не дати можливість втратити матусю. Тобто дуже відповідальна робота акушерства. І сьогодні ви правильно ставите питання. Хоч ми й не є ковідним центром, який приймає жінку в розгар цієї хвороби, коли в неї 40 температура, коли в неї біль в усьому тілі, коли в неї головна біль. Це у нас такою лікарнею є лікарня імені Мечнікова. І ми туди скеровуємо. І наші колеги гідно там надають допомогу. Ми знаємо, що жінка там буде надано все, там є всі можливості. А вже як її виписали з лікарні імені Мечнікова, вона пролонгує вагітність, вона може народжувати у нас. Пані Людмила, яка профілактика взагалі будь-якої жінки от зараз, в цей період, коли всі хвилюються насправді, щоб не захворіти, ну, не лише на ковід, так, можливо, щоб не показались хронічні захворювання, які вже є у жінки. Взагалі, як краще себе поводити в вагітність? От ви насправді багато вже випадків зустрічали за все своє життя. Так. Я хочу зараз і звернутися до всіх вагітних. Жінок, це кожна вагітна в кожній сім'ї, це героїня.
кожна вагітна в кожній сім'ї – це та ситуація, коли на цю жінку треба молитися, любити її, поважати, цінувати. Це, я кажу, не просто пафосні там слова, якось красиво, а кажу дуже щиро, як професіонал. Тому що від цієї любові організм жінки вагітної буде краще налаштований на пологи. Як профілактика, це, звичайно, вагітна жінка, як ніхто, повинна використовувати засоби індивідуального захисту. Це й маска, носіння в такі місця, магазини, інші, обов'язковий атрибут. Це миття рук, це обробка антисептиками рук, це обов'язкове. Жінка не повинна ходити. Я розумію, свята такі, які масові, і відвідування церкви, і відвідування всяких кладовищ, і відвідування там всі дні, якраз зараз. Я дуже прошу, щоб вагітні жінки були вдома. Утримувалися. Так, звичайно. А, пані Людмила, ну і все ж, так от наостанок, хочеться все ж поговорити трошки про те материнство, те важливе для, і для всього світу. Так? Матір – це взагалі найважливіше, мабуть, що може принести з собою жінка, так? Так. Її материнство. І взагалі це покоління наші, майбутні. І справді до матері якесь таке тепле одразу відчуття. І дуже хочеться щось зараз сказати матерям. Я хочу сказати матерям, що людство – і відношення до матері не залежить від рівня освіти людини. Ще 300 років тому людство, Велика Британія, почали шанувати матір. Навіть спочатку, щоб виразити вдячність матері за те, що вона віддає, кожна мати, своїй дитині, навіть тиждень цілий святкували це свято. Потім воно перейшло в Америку, пацифістки його взяли і зробили політичним. Тому що, хто може більш ніж мати хотіти миру? І пацифістки цим скористалися, і почали це свято пристосовувати до дня, щоб боротьба за мир була. Але все-таки я хочу в Україні з 90-го року, друга неділя травня, святкується як День Матері. І це дуже добре, тепле, гарне свято. І я хочу, щоб воно не мало такого політичного якогось характеру. Там. Кожна жінка і мати – це мир. Кожна жінка і мати – це захист своєї дитини. І народжуючи дитину, я більше півстоліття дивлюсь на ці обличчя. Ви знаєте, коли народжується дитина, на обличчі кожної жінки народжується новий образ. Жінка стає матір'ю, і вона вже зовсім не така, яка вона була ще 2-3 години до цього, поки не народився малюк. Ви б тільки могли спостерігати, всі хай мені заздрять, як міняється вираз обличчя жінки, коли появляється її малюк. Це якась благодать сходить на жінку, коли вона стає матусею. І як же вона насторожена, як тільки їй малюк там, їй здається, не так подихав, не так ті очки закрив, не так ротик відкрив. Тобто материнство ще не описано навіть всіми словами, які є у світі. Тому і так все життя. Кожна мама хвилюється за свою дитину. І говорять навіть люди літні, що поки є матуся, ми до того часу діти. Ми всі діти, поки є матуся. Тому є матуся, є захист для кожної людини. Я хочу привітати усіх матусь з Днем Матері. Я хочу привітати всі сім'ї з Днем Матері. Я хочу, щоб в кожній українській сім'ї було таке шанування своєї матері, якого не може бути ні в якій іншій країні. Тому що українці дуже такі щедрі на любов люди. І шанування своєї матері, шанування матусь, пусть завжди це буде самим найтеплішим, найкращим святом у кожній родині.
Дякую, пані Людмила. Насправді такі теплі слова, щирі. Настільки хочеться обійняти кожну маму, тому що це справді такі, обіймайте. Такі люди. Лишніх обіймів не буває. Не буде, звичайно. Дуже дякуємо вам. Теж вітаємо вас з цим святом, бо ви теж мама так. І бабуся. Так, звичайно, у вас є ті люди, які завжди поруч, які завжди з вами. І хочеться, щоб справді ваша турбота така оцінна, якою ви наділюєте усіх, усю вашу родину, щоб вона таки була завжди з вами, щоб ті люди теж знали і розуміли, з ким вони живуть і як вони взагалі до вас ставляться. Ну, завжди, я знаю, що добре, знаю, що справді така у вас дуже щира родина, тому хочеться побажати вам любові, дякую. Радості дякую. І терпіння, звичайно дякую. Ж, терпіння у вашій роботі. А ми дякую. Будемо з радістю чекати вас ще у нашій студії. А ви шануйте матерів частіше. Так, звичайно, тільки дякую. Так. Зустрінемось з вами за декілька хвилин.